Він 17 років лагодить високовольтні електромережі, два з яких – на прифронтових територіях. Павло Сосоєв – працівник «Запоріжжяобленерго». Каже, від початку повномасштабного вторгнення до його обов'язків додалась і робота під обстрілами. Степногорск, Новояковлівка. Встановлювали провода, перебиті після артобстрілу або ще чогось там. Не знаєш, коли прилетить. И куда попадет. Бронежилеты и каски выдают. В них незручно работать, скажем так. Доводиться. Робота на прифронтових територіях – це завжди ризик для життя, говорить Павло. Та працювати саме в цих населених пунктах чоловік виявив бажання сам, бо має великий досвід, який пришвидшує роботу. Не хочеться, щоб люди сиділи все-таки без світу. Світ – це, в принципі, це все. Без света нет, скажем так, ни воды, ни газа, ничего не будет запускаться. Поэтому все, что в наших силах, мы все делаем. Павло разом с коллегами неодноразово потрапляв під обстріли. Зокрема, поблизу Новояковлівки довелось припинити ремонт лінії електропередач, коли ворог почав гатити з мінометів. Уже, по-моему, один или два провода подцепили, когда услышали, что начинают мины свистеть над головой. Мы смайналися и просто в лесопосадку ушли, блин. Пережидали, поки все закінчиться. Нові перебої електромереж інколи з'являються ще до того, як енергетики встигають поїхати з населеного пункту, каже Павло. Ми вже роботу на одному участку зробили, тільки від'їхали. Обстріл почався буквально метрів 800-900 від нас. Ми від'їхали, пересиділи в лінійній службі, у ребят двоє поїхали, посмотрели, перебит провод в следующем пролеті. Ми опять туди поїхали. Опять начали скручивать. Ну, только уже поехали без машины, ну, без большой. Щоб меньше было видно, может дрони над нами висели, мы ж не знаем об этом. Торік у грудні указом президента Павла Сосоєва нагородили орденом за заслуги 3-го ступеня. Приїхав, як обычно, 22-го числа, це ж день енергетика. Ми приїхали з какой-то роботи, а мені говорять, що вам там наградили орденом. Не ожидал, конечно, но приятно. Я вважаю, не тільки я заслуговую. Многі з нас повинні були отримати цей орден. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.